Пан Богданович, перший турнір пам'яті Михайла Труша. Ви з Михайлом працювали, дуже добре його знали. Що можете сказати про цю людину? Ну, ми дійсно працювали довший час. Ну, взагалі, то був мій хороший товариш, який на протязі багатьох років ми з ним товаришували. І десь, ну, знаєте, він мені допомагав, я йому. Так що то світла людина, чесно вам скажу, добре. У Монстики багато сьогодні футболістів приїхало, бо всі перейшли через нього. Ну і подякувати хочу сину Юрію, який організував такий турнір. Зараз на час не так просто, але перший турнір відбувся. Так що я думаю, що кожний рік ми будемо приїжджати, згадувати Михайла Труша. Чи сподівались побачити тут таку велику кількість футболістів з професійних команд? Не сподівався, чесно кажучи. Ну, то свідчить про повагу до нього. І я і футболістам вдячний, що вони приїхали. Сьогодні ви також зіграли на футбольному полі. В якій формі ви зараз перебуваєте? Вам вже 72, але ще можете. Ну, я стараюсь не відставати від молодих. Ясно, що в мене вже нема таких можливостей, але, в крайній мірі, пас сломаю, я ще віддаю.